Близько 3 годин тривало дослідження доказів у справі та дебати. Суддя Надія Андрусик заслухала сторони. Представники позивача сказали: як нам зазначалося, ми уклали товариство обмеження питання там компанії, уклало договори купівлі-продажу від 12.12.2018-го, належним чином оформивши всі законодавством визначені вимоги щодо форми, щодо реєстрації і права власності, яке згідно законодавства вже виникло було на той момент, оформивши його і отримавши відповідним чином витяг про державну реєстрацію його в реєстрі. Я, як Black Brand Service і Can Company, яку я підтримую, надав всі документи, які необхідні, які обґрунтовують позицію по цьому позову. Тому навіть говорити про те, що в матеріалах справи є витяги з ЄРДР, є допити свідків, є заяви про вчинення злочину, вони не створюють жодних обставин, які мають значення для даної нашої конкретної справи. Керівник підприємства АМН Транс Руслан Дрозд, який є відповідачем у справі, та його представники заперечили. Ми придбали це підприємство за власні кошти, вкладали в нього кошти. І в один прекрасний момент прийшли хлопці з документами, що вони власники, з прописками донецькими, і забирають його без всяких пояснень, мотивуючи, що вони є власники, не знаю, яким чином вони його придбали. От, ну я не вважаю їхні документи чинними, тому що для того і створена антирейдерська комісія, щоб передбачити оці всі шахрайські схеми і позбавити їх можливості робити будь-які такі шахрайські оці схеми. Фірма «Ментранс» не вчиняла жодних договорів, її майно було захоплено, переписано невідомими особами декілька разів, ми вже це встановлювали. Тому ми не бачимо причин та підстав визнавати якісь фіктивні договори, право власності, яке по яких було скасовано антирейдерською комісією, тобто визнавати їх недійсними. Ми вважаємо, що оця вся цепочка подій, яку ми фактично виклали в своєму позові, в своєму відзві, і беручи до уваги те, що право звернення до суду в сторони позивача не назвало, ми вважаємо такий позов необґрунтованим. Після півгодинної перерви суддя Надія Андрусик оголосила рішення. Господарський суд вирішив в задоволенні позовних вимог товариства з обмеженою відповідальністю Can Company до приватного підприємства фірми IMN Trans за участю третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача, товариства з обмеженою відповідальністю Цинадар Тор, товариства з обмеженою відповідальністю Black Brand Service про визнання права власності на будівлю та споруди, що розташовані по вулиці Гаєва, 44 в місті Тернополь, відмовити. Рішення господарського суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. На запитання, чи коментуватимуть рішення суду, представник позивача Сергій Мозіль відповів. Так, обов'язково приходіть з офісу. Керівник підприємства АМН «Транс», відповідач Руслан Дрозд, судове рішення прокоментував так. Рішення сьогоднішнє означає те, що правосуддя все-таки в нас присутнє. Рейдери хотіли узаконити через суд свої фіктивні договори. Це тягнеться, саме рейдерство тягнеться від минулого року, від кінця, а судові провадження тягнуться від кінця березня, початку квітня. Їм це не вдалося. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.